До туалетної кімнати типу сортир, он з тими блакитними дверми, завітав пташиний блакитний гвинтокрил типу FPV. Далі дія друга тої драматичної, не трагічної п'єси. Сирун Ай Петросян, неодмінно опіздошений таким віроломним вторгненням у процес дефекації, вивалюючи залишки калових мас, фуй-фуй з кишківника, нехтуючи гігієною, натягує сині гаті. Саме так виглядає щойно обісравшися, і я вас попереджаю, що у даному 38-му випуску просвітницького проєкту «13 йобликів» то єдиний хробак, що залишився тимчасово свідком.